Вітаю, з вами Шах і Мат. Мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про політичну ситуацію у Дніпрі та області напередодні місцевих виборів. З нами політичний експерт Вадим Шебанов. Вадим Шебанов, політичний експерт, має 3 вищі освіти. Працював першим заступником міського голови Дніпра, радником голів Дніпропетровської облдержадміністрації. Був депутатом Дніпропетровської обласної ради. Одружений, виховав доньку та сина. Хобі – футурологія, історія, більярд, кульова стрільба. Вадиме, радий вітати вас у нашій студії. Власне, от ви спостерігаєте безпосередньо за політичною ситуацією у Дніпрі, у області, в Україні. Якщо говорити про Дніпро та область, хто з основних політичних гравців, чи взагалі політичних гравців, вже почав підготовку безпосередньо до місцевих виборів, або вже влився в цей процес? Ну, дивіться, тобто є таке правило у всіх, хто займається політикою, хто займається виборами. А воно звучить так, що коли починається виборча кампанія? От коли починається виборча кампанія? Ну, по законодавству чи ні, як? Ні, от просто, от, щоб... А вона закінчується взагалі колись? Я не знаю. Коли з'являються білборди, мабуть? Виборча кампанія починається, як тільки закінчилася попередня. Тобто не закінчується те, що тобто, я сказав. Тобто вона постійно триває. Бо думки людей, вони коливаються. Ви ж бачите, навіть за... цей рік, як змінилися думки відносно там, президента, парламента, уряду, вже другий уряд нового президента. Да? Тобто, ну, третій це, фактично, да, да, другий безпосередньо його. Це постійний процес. Тому зараз сказати, що хто вже почав кампанію, хто ні, вона постійно триває. Тобто діючий міський голова постійно веде свою виборчу кампанію і робить якісь зрізи, що зараз для містян важливе, намагається реагувати, як він реагує, і щоб далі свій рейтинг мінімум до 35% тримати. Бо... Ну, я маю на увазі от, не таку фразу, яка відома, яку ви сказали, да, що кожна виборча кампанія почнеться на наступний день після попередньої, фактично, да? А я маю на увазі роботу штабів, роботу з виборцями. Тобто, ну, не можна сказати, що кожен день, скажімо, чи правляча партія, чи опозиційні якісь партії ведуть цю роботу. Скажімо, той же штаб «Слуги народу» розпочав роботу буквально от декілька тижнів тому. От хто з основних політичних гравців, да, на політичній мапі Дніпра веде цю роботу? Можливо, це громадська сила, можливо, це ОПЗЖ. Громадська можливо... завжди працює, тобто в них є свій там ядерний електорат, вони за нього тримаються і постійно, і він нікуди не дівається. Дивіться, вже друге або третє скликання міськради, тобто громадська сила є. Да, питання, буде Загід знову балотуватися до міського голови, ну це питання до нього. Загід Краснов, лідер громадського сили. А питання в Батьківщині, в них є мережа, на зараз на лівому електораті вони можуть знову виїхати, народ, ну, у нас була така передача, якщо Батьківщина буде в скликанні наступної міськради, мені ніхто не вірить. Зараз всі рейтинги показують, що вже вони перетнули 5%. По Дніпру. Так, да, по Дніпру, а по області ще вище. Ну, зазвичай Батьківщина так у сільській місцевості, да, у центральній Україні, да, брає більше. Тобто це 5%. Мерська партія «Пропозиція». В них зараз дуже спорний рейтинг. Тобто одні там опроси кажуть там десь 35, інші кажуть 11, але все одно вище, ніж 5. Тобто вони на сьогоднішній день вони потрапляють. Далі ОПЗЖ. ОПЗЖ працює постійно потужно, навіть таке враження, що штаби пропозиції ОПЗЖ, знаєте, в одному приміщенні сидять, бо і бігборди разом, і постійно то Дніпровський референдум, то ще щось. Тобто вони добре співпрацюють з діючою владою міста.
Хто в нас ще? Кого ми загубили? Європейська сила, Європейська солідарність. Так. А в них пішов такий відскок від дна, да, де вони опинилися після президентської кампанії. Тобто вони вже зараз близько 12% своїх стабільних набирають. І тобто 12%. Багато експертів говорять, що вони на межі потрапляння. Ні, вони не на межі. І дивіться, тобто зараз серпень, ще в нас вересень, жовтень. А це і ви маєте на увагу, що старе прислів'я нашого тирана: не важно, хто як голосує, важно, хто як рахує, воно нікуди не ділося. І зараз переформатування адмінустрою, ще ніхто не знає, як туди будуть обиратися в нові районні ради. Ми про це ще поговоримо. Районні ради. Це перше. А по-друге, у парламентських фракцій є квота на членів територіальних виборчих комісій. І от дивіться, якщо у вас є квота, то ви подаєте людей, ви маєте вплив на справедливий підрахунок. А от припустимо, зараз Кабмін скаже, у нас ковід буде до кінця поточного року. І ведуть якусь там заборону більше 3 на дільниці не збиратись, більше 2 спостерігачів не пускати. Тобто це може призвести до не зриву, але дуже такої судової тяганини. Тому всі парламентські фракції скидувати з терезів не можна. Це дуже зараз важливий вплив, це формування членів ТВК. І, до речі, післязавтра останній день, коли подаються члени ТВК. Територіальних виборчих комісій, так. І в них є квоти, вони зараз ці квоти будуть заповнювати, а потім далі хто як домовиться, насправді. Так, кого ми забули? До вас питання. Слугу народу, напевно. Дивіться, ЄС, Батьківщина, ОПЗЖ, громадська сила, пропозиція. Да? Так, Слуга народу. Слуга народу. Ні, от щодо рейтингів, чи ведуть вони власне кампанію, чи розпочали вони? У всякому випадку, білбордів ми не бачимо. Судя по всьому, ні, вони повторюють кампанію президента, тобто до Нового року тоді ніхто нікого не бачив. Один виступ змінив ландшафт цілої країни. Тому я думаю, який що вони... саме ви маєте на увазі виступ? Ну, коли Зеленський на Новий рік привітав, плюсах, і понеслось. Mm-hmm. Да? Тобто зараз вони, я думаю, враховують зробити те ж саме. А наскільки це вийде, ні, не знаю. Але те, що зараз поїхали мажоритарники по округам і що вони чують від людей, то я зараз не дуже багато ставлю на слух народу. Тобто вони символюють, там 25% в них залізне. Якщо в них буде 10, це дуже буде великий досягнення. І як приклад... слід, до речі, забувати, що саме по Дніпропетровській області свого часу президент Зеленський набрав найбільший відсоток. Да. Але дивіться, саме найменший відсоток із... мажоритарщиків по Дніпропетровській області хто набрав? Мажоритарщиків по області, здається, Бужанський. Бужанський, 25% всього. Ні, ну саме там була ситуація на окрузі така досить складна, тому що, по-перше, сильні кандидати, а по-друге, Андрій Богдан, ми пам'ятаємо, не той, як і колишній голова офісу чи адміністрації президента, да, а фактично клон. Тобто там така непроста ситуація. Да? Да. А хто каже, що зараз не буде таких ситуацій? І дивіться, останні вибори десь півроку або там рік тому в цьому ОТГ Підгородня. Так, у грудні, здається, було. Хто там виграв вибори? Самовисуванець? Наш край. Ні, як не міського голови, а по депутатам. Наш край. Тобто вони у грудні перемогли Слугу народу, які на той час вже, ще в них був зашкальний рейтинг. Так це ми кажемо, а зараз що? Тобто зараз в них рейтинг сипеться. Наш край нікуди не дівся. Я не є прихильником нашого краю, але ми ж з вами дивимося на розріз по ОТГ.
І це ще ми з вами не розуміємо, за яким принципом будуть обиратися в районні ради. Ну, щодо нашого краю, там була фракція деякий час у міській раді, да? Зараз да, але вона колись поділася. Ні, вона є і керівник фракції став секретарем ОТГ. Ні, я маю на увазі міську раду Дніпра, тобто не Підгородня. Да. Да. Ви ще не забувайте нову партію, яка зараз в зв'язку з переходом з пропозиції в цю партію черкаського міського голови стала на всіх на всьому телебаченні. Це «За майбутнє», да? Як «За майбах» називають. Тобто в них є ресурс. У них є розуміння, як робити компанії, в них є люди в парламенті, тому їх теж не треба скидати. Партія Шарія. А з Шарієм дуже велике питання. В них був рейтинг, але після цього скандалу, де сам Шарій звинуватив керівництво міської організації там, в продажності, він її розпустив. По виборчому законодавству я не впевнений, що він встигне перезавантажити в Мін'юсті документи. Так, ну він заявив про перереєстрацію обласної організації. Тим паче, що Мін'юст може там на тиждень забути, ще щось. Там нема там жорстких рамок. Тому по Дніпру і по області у Шарія буде питання, взагалі, зможе він брати участь у виборах. Давайте так структуруємо трішки нашу розмову, підведемо певний підсумок тим, що ми сказали, умовно назвемо це першим блоком, да? Які партії однозначно проходять до міської ради, виходячи із того, що ми маємо станом на сьогодні? На сьогоднішній день ОПЗЖ – пропозиція. Відсотки можна сперечатися, але це вже цілком зрозуміло. Далі. Європейська солідарність туди, да? Слуга народу туди, громадська сила потрапляє. Далі пішли Голос. Кого ми зараз тільки з вами ще називали? Ну, кого? Партію Шарія там невідомо, чи буде зареєстрований. І питання «За майбутнє». Ага. Бо «За майбутнє» – це ж ті самі люди, які, пам'ятаєте, були «Україна майбутнього», «Еленіку», ну, чого. Да. Вони ж тоді потрапили. Тобто зараз теж вони будуть робити все можливе, щоб потрапити до лав міськради. От, до речі, якщо ми вже згадали пана Олійника, згадали «Відродження», згадали «Україна майбутнього», згадали «За майбутнє». От наскільки, з вашої точки зору, може відрізнятися обласна рада і міська рада Дніпра за своїм партійним складом? Хоча, звичайно, мабуть, місцевий депутат – це все-таки якась така більш господарча діяльність, але все ж таки будуть люди обиратись від конкретних партій. Чи буде сильна різниця між обласною і міською радою? Я думаю, що буде різниця просто в коливанні відсотків, бо область – це все ж таки більш сільські. Я зроблю ремарку, чому я, власне, питаю. Да, от навіть по тому скликанню, яке зараз, ми, скажімо, бачимо у тій же обласній раді там фракції і «Відродження», і РПЛ, Ляшка, тобто яких немає у міській раді. Ну, відрізняється, але питання ж в іншому. В обласній раді трохи по-іншому працюють процеси. Я був депутатом обласної ради, там нема таких гострих питань кожного місяця, бюджет, земля та інше. Бо у обласної ради виконавцем бюджету є обласна державна адміністрація. А у міської ради – виконком і структурні підрозділи. Тому тут трохи інша вага. Але я ще вам ще хотів повернутися до міськради. Насправді всі так дуже спостерігають, хто буде міським головою. Насправді буде, навіть не драка, така битва титанів. Це за пост секретаря міськради. Да, і про це ми теж поговоримо. Да? Власне, секретар міськради – це регламент міськради. Це ключова. В тому числі. Ключова буде посада, бо той секретар, який зможе біля себе зібрати дві третини, наприклад, да, там, будь-якими
механізмами, він може об'явити імпічмент міському голові. Це ми бачили по Кривому Рогу, коли партія регіонів була, і Любаненко був міським головою, і він нічого не мог зробити. Куліченко теж був міським головою, дві треті контролювала партія регіонів. Тому секретар навіть важив більше, ніж міський голова. Тобто не треба відкидувати, хто буде кандидатами на секретаря міськради. Так, ну стосовно секретаря і стосовно структури, власне, майбутньої можливої ради. Ні, я чому-то в цьому вам зацікавив. Ще будуть вноситися зміни до Виборчого кодексу, але вже поговорю, що якщо ти балотуєшся на міського голову, то ти не можеш бути в списку партійному. І тому у нас питання, там, наприклад, той же Загід. Якщо він піде на міського голову, то він не зможе очолити свою партію. А якщо він не пройде міським головою, то він залишається за межами міськради. Тобто такі, знаєте, пішли Терезитос на вибір. Що, ну так, у нас виборчим законодавством за цими змінами дуже цікаво. І треба, щоб ви постійно наголошували, як, бо це ви журналісти, тобто ви доносите думку до людей, вони ввели імперативний мандат. Тобто таке партійне рабство. Якщо ти щось робиш не те, то викинули і далі пройшов по списку хтось інший. І тому може бути питання, що ти можеш відпрацювати кампанію, стати і тільки щоб стати депутатом, тобі скажуть, ні, ти нам вже не подобаєшся, викинули, зайшов інший. Тобто партія вирішує все. Це такі, знаєте, питання дуже спорне. Так, от ми трохи так торкнулися питання адміністративно-територіальної реформи, яка була прийнята. Ну, фактично, це скорочення кількості районів. От я деяких експертів питав, чіткого розуміння немає, але все ж таки цікава ваша оцінка. От попередньо можна говорити, яка з рад буде більш впливовою? Міська рада Дніпра чи Дніпровська районна рада? Коли ви задаєте це питання, треба продовжити його. Впливова на що? Ну, скажімо, на прийняття якихось господарчих рішень. Ні, тобто... дивіться. Питання ж, як один... Чи навіть в політичному плані? Ні. Все дуже прозаїчно. Коли вони робили ці райони, тобто їм не стояло питання, що це там на 100 років вперед. Питання суто одне. Хто буде розподіляти землю? Оці районні ради будуть обиратися тільки для того, щоб додерибанити землю, яка ще залишилася не розподілена. Тому і земельний кодекс такий прийняли, закон про продаж землі. Тому питання може бути більш вагоме депутата районної ради, один-два рази проголосував, 1000 гектарів шмат забрав, і далі можна не ходити. Ну, у Дніпрі нема сільськогосподарських земель, взагалі ні одного квадрата. Є. Ну, коли я був першим заступником, були землі сільхозпризначення, їх дуже мало, і ми дуже, ну, там а що можливо, таке? На межі міста Ні, на лівому березі, там в центрі є. Чому так потрапили? Питання в тому, що Дніпро потрапив в район. Да? Тобто, і питання зараз співвідношень районної ради на Дніпро, чи буде це така маленька обласна рада, да, яка повинна там щось узгоджувати. Ну, я думаю, що їм Дніпро не цікаво, їм цікаво все, що ну, поряд. І ви ж дивіться, позавчора голова обласної ради звернувся до уряду про зміни території і району. Тобто так, від таке. Синельниковського до Павлоградського, Синельниковського залишити в іншій конфігурації. Ну, говорячи у голови обласної ради в Синельникові, там певні свої інтереси. Ну, він обирався, до речі, він же ж обирався в 2002-му, по-моєму, від Батьківщини важетарщиком по Синельниковському району. Ну, можливо, трохи пізніше, 2006-й. Ілі другий, або шостий. Ну, не принципово. Да. Ну, він по тому району був мажоритарщиком. Так, да, от ще до іншого питання, яке пов'язане, можливо, із цим, не з точки зору земель, а з точки зору політичного. От після проведення місцевих виборів, чи можливе зниження рівня протистояння між центральною владою та місцевою владою, яке ми сьогодні бачимо? Ні, зокрема, міська влада Дніпра, да, і центр. Доки... Київ, да, київський уряд і парламент не будуть продовжити логічну закінчення децентралізації. Тобто повноваження в екологічній тематиці, повноваження в безпеці, тобто безпеці громадського порядку,
повноваження по податкам, повноваження там по землі водного кодексу, тобто віддати на всі ті острови, які не є гідроспорудами, в міста Кременчук, Київ, Дніпро та інші. Тобто ми не можемо розпоряджатися цими землями. Доки Київ тримає це у себе, постійно будуть сперечання. І чому ми зараз, я входжу експертам в мережу УПЛАН, ми зупинилися на розробці одного – муніципальний кодекс. Тобто треба, як в Конституції, муніципальним кодексом повинен перелік податків, які ні в якому разі центральна влада не може забрати у міста, як це зробив уряд при цьому карантині пандемії. Тобто вони за рахунок міст вирішили зробити щасливими всіх інших. Тобто не за рахунок державного бюджету, з ПДВ забрати, там, з акцизів, а з міст. Ну, дуже, дуже удобно. Постійно такі будуть питання, доки не буде на кодексі, на конституційному рівні розподіл. Оце ваше, а оце місто. І тоді кожен відповідає за своє. І не треба це називати там феодалізмом чи якимось ще щось. Це дуже, дуже удобно. За чужий рахунок вирішувати державні питання. А протистояння між обласною владою, зокрема голова обласної ради, тут, як мені видається, моя особиста думка, більш вагома фігура, ніж губернатор, і між міською владою Дніпра, це протистояння, продовження цього протистояння? Ні, це штучне протистояння. Навіть зараз, по тому, як іде децентралізація, вже слуги внесли зміни до закону про вибори. Я не знаю, як вони це зроблять, бо вже виборчий процес запущений. Але вони викинули з виборчого процесу обласну раду. Вони хочуть зовсім, щоб у нас залишилися міста, ОТГ і райони. А обласні ради скасувати, і на їх місці будуть префекти, які будуть обласні, районні префекти, будуть відслідковувати законність прийнятих рішень місцевими органами влади. Давайте поговоримо. Тут ще питання протистояння таке. Але головне протистояння, щоб ви розуміли, не між обласною радою, обласною адміністрацією і містом. Дуже часто протистояння між міською владою і казначейством. Бо гроші ми з вами платимо тут, вони на рахунках районних у місті і казначейство обласне, яке тут поряд з вами. Тобто ми з вами заробляємо, а розподіляє державне казначейство. Ну, треба теж якось, ви ж свою зарплатню мені не даєте на зберігання. А чому можна було? Да? Ну, розумієте, да, про що? Про це після ефіру ми поговоримо. Як приклад, ми збираємо, і всі міста в такому, а вирішає державне казначейство. І є ж вираз, єдиний казначейський рахунок. Та на що мені то єдиний казначейський рахунок? Податки місцеві, будь ласка, на місцевому, і тоді контролюйте, як їх використовую. А так я повинен постійно випрошувати, дайте мені гроші. Вадиме, потенційні кандидати на посаду міського голови Дніпра, хто вони? Ну, Борис Філатов, це раз. Ні, ну він з самого початку сказав, коли його тільки обрали, що буде йти на другу каденцію. Ну, він не має, навіть якщо б він не хотів, він не має права не балотуватися. Якщо б вони не зробили партію пропозиція, то тоді ще можна думати. Якщо зробили, то тоді треба вести, закріплятися, і в наступному році вони будуть замахуватися на парламент. Тобто вони це робили для того, щоб в парламент зайти якоюсь командою. От. Краснов, зрозуміло. Хто від «Батьківщини» – не знаю, це їх питання. Бужанський сказав, буде рішення, «Слуги народу» не буде, він все одно буде балотуватися. Ну, чесно говоря, не пам'ятаю його такого вислову. Були вислови. Ні, ну я з ним зізванювався не так давно, буквально днями, він сказав, що не коментує взагалі це питання. Правильно, він особисто, ми не знайомі, але в мережі було. Хто інший? Насправді, я вам кажу, що… Від ОПЗЖ, можливо, що або мій однофамілець, пан Нікітін, да, або Гуфман піде. Гуфман не піде. Йому… Він хоч і публічна особа, але йому більш притаманне такі тиша кабінету, тобто з документами. Сірий кардинал. Да, тобто йому більш буде цікаво – це секретар міськради. І за цю посаду він буде змагатися досить потужно. Бо в нього за спиною Медведчук. При тому, що зараз що твориться в країні, тобто Медведчук – це фігура, яка буде впливати на… Пане Реженко може балотуватися?
А питання, він може, але... Ні, може, да, може, да, хто завгодно, да, хто це завгодно, ну, да. То, у кого є зайві 450 тисяч, ну, гривень, да, нам ще мучественний ценз ввели. Тобто, ви не можете балотуватися і не нести таку заставу. А Сергію, ну, я не думаю, що йому це потрібно, бо він зараз на своєму місці. Тобто, лікарня працює, атошники, і не тільки атошники, проходять реабілітацію, тому... Переходити до міської ради, де завжди якісь чвари і там інтереси зіткаються, ну, я думаю, що ні. Так, ну от, наприклад, навіть з тих перелічених прізвищ, які ми з вами назвали разом, хто може становити реальну конкуренцію Борису Філатову? Чи є у них такий потенціал? Ні в кого нема. Я поки не бачу. То що слуги це ж розуміють, тому вони включили репресивний апарат. Тобто, якщо там були, дивіться, якщо там є порушення, то чому їх не 2 або 3 роки тому не відкрили? А якщо їх тільки зараз, то це намагання впливу на вибори в місті. Я нікого не хочу сказати гарний, поганий, але якщо через силовиків давлять на міського голову, то це таке питання вже двійне. Я, як у минулому був членом нашої України, і коли в 2002 році, в 2001 році на вибори йшов Віктор Ющенко, очолював блок Віктора Ющенка «Наша Україна», дуже багато було міських голів. То я вам скажу, що і депутатів місцевих рад, то прес від адміністрації Кучми та прокуратури був дуже великий. СБУ всі працювали на те, щоб запресувати. Але, знаєте, Ньютон сказав, сила дійсно, а на силі противодійсно. Тобто, чим більше вони давлять, тим більше вони рейтинг Філатова піднімають. Вадиме, лишається буквально хвилина, навіть менше. Да? От, за вашими прогнозами, чи можна зараз прогнозувати, наскільки новий склад міської ради, який буде певним чином переформатований, буде лояльним до міського голови, якщо уявити, що все ж таки стає найрейтинговіший кандидат Борис Філатов мером на Дорогоцьку? Буде максимально лояльним, бо всі міські депутати все одно, чи самі або через секретаря міськради, все одно будуть намагатися працювати, а не доходити до бійки. Там буде якась маргіналізована група, там 5-10 осіб, але всі інші будуть вимушені спрацювати з міським головою. Тобто залишиться така ж ситуація, як і зараз, да, фактично. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з політичним експертом Вадимом Шабановим. На все добре.